Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про Гренландію. Ця тема давно в мене на язиці була, якщо чесно, але потім я то працювала, то, як бачите, захворіла, тому дещо вона в мене відклалася. Але тема важлива, тому що, як ви знаєте, Трамп накинув око на Гренландію. Здавалось би, а щось і стало. Але насправді проблема Гренландії, вона надзвичайно багатогранна, якщо чесно. І вона задіває чимало аспектів. Звісно, можна розглянути суто політичне протистояння, мов те, що Гренландія знаходиться насправді в надзвичайно вигідній позиції, але це вона зараз так знаходиться. Насправді, буквально ще 40 років тому на Гренландію ніхто особливо не звертав уваги. Так, вона, звісно, була в полі зору країн, але насправді ніхто не робив на неї сильно великих ставок до цього часу. Причина була головна і основна. Там знаходилася вічна мерзлота, як припускалося. Знову ж таки, ще якихось 40 років тому ніхто взагалі-то не думав, що Гренландія різко почне танути. Зовсім ніхто не робив на це ставку. Тому ставки були зовсім інші. Ставки якраз виходили з того, що лід на Гренландії буде тривалий час. Це робило Гренландію вкрай цікавим об'єктом з точки зору військових, з точки зору всіляких різних експериментів. Туди США перекидало всілякі різні відходи. І, до речі, не лише відходи, там встановили базу для зберігання насіння, зробили, так би мовити, велике зберігання для всієї планети з одного боку, знову ж таки роблячи ставку на вічну мерзлоту. І ці всі проекти, вони якраз базувалися на тому, що Гренландія і надалі буде холодною. Ніхто не врахував діяльність людини як такої. Тому що, знову ж таки, ще 40 років тому вважалося, що, наприклад, об'єкти за полярним колом, вони знаходяться в екстремальних, так би мовити, умовах. І там, звісно, держави намагалися поставити свої установки, вони і ставили, деякі з них навіть працювали. Якщо ви не знаєте, на Аляскі є цікавий об'єкт, він взагалі-то суперсекретний, але тим не менше, рахуючи те, що це об'єкт холодної війни, то звісно, що на нього так собі дивляться. Це, щоб ви розуміли, що не тільки на Гренландії є цікаві об'єкти, типу великих радарів. Самий великий радар взагалі-то знаходиться на Алясці. Самий великий, самий цікавий і самий секретний з точки зору США. Тому, якщо чесно, сильно нападати США на Гренландію, якщо чесно, я не бачу таких передумов. Але ж це політика і плюс не забувайте про діяльність людини. Я почну із зеленої теми, тому що, як я вам розповідала, що 40 років тому ніхто не робив ставку на те, що льодовики почнуть танути. А безпосередньо клімат у нас вже починає вкрай сильно впливати на загальну політику як таку. І я хочу розглянути оцю всю політичну, тактичну, стратегічну історію з точки зору впливу клімату, тому що він грає далеко не останню роль. Десь 12 років тому, може раніше, може пізніше, я навіть вам не скажу. Я бачила в періодиці статтю, яку висунули, так би мовити, умовно кажучи, зелені, вони зачитали її, здається, навіть перед ООН. Тобто стаття була шикарна, стаття була вкрай така голосна. І щоб ви розуміли, наскільки вона була голосна, саме по цим висновкам з цієї статті був знятий фільм «Післязавтра». Тобто фільм «Післязавтра», кому цікаво, то він взагалі-то ґрунтується на досить таки ґрунтовному науковому аналізі. Але ще якихось 12 років тому, не те що 40, взагалі ніхто ідею глобального потепління, так би мовити, не розглядав всерйоз. Тому що ті цифри, які були передані в статті, вони передбачали глобальне потепління десь за 70 років, десь так. 70-80, якщо мені не зраджує пам'ять.
В цьому плані сильно схоже на фільм «Післязавтра», тому що в фільмі, що в реальності, так би мовити, наукові прогнози дещо перевершили сподівання. І взагалі-то весь світ зіткнувся з тим, що зі статтею, яка там вийшла і нікому не була цікава, що вона раптом стала вкрай цікава і вкрай актуальна. Тому що передбачалося, що якщо загальна температура на планеті підвищиться, не дай Бог, на 0,3 градуса, то там почнуться якісь такі страшні події. Так би мовити, 0,4 градуса – це також ріки сохнуть, так би мовити. Але, щоб ви розуміли, за якихось 12 років з часу виходу статті ми підняли загальну температуру на планеті на цілих плюс 3 градуса. Не на 0,3 градуса, а на цілих плюс 3 градуса по планеті. І це уже надзвичайно важливо. Зараз уже збирається така конкретна конференція, і все це, так би мовити, обговорюється на вищому рівні. Зеленський там виступав, що він там робив, я не знаю, це явно не для його розуму була конференція, але тим не менше він там позвіздився. Можна подумати, там треба було звіздитися, там треба було якраз створювати мозковий штурм. Тому що з часу виходу статті світ висновків не зробив. А країни-гіганти, такі як США, Китай та Росія, взагалі сказали, що вони не приймають участі. Насправді там їх, здається, було чи то 7, чи 4. Якщо я знайду дані статті, я кину. Росія, як ви знаєте, взагалі підняла антизелену кампанію. І щоб ви розуміли про вплив Росії, такий серйозний, так він заключається в тому, що Україна якраз підтримала антизелену кампанію Росії. Чого науці невідомо. Певно, за інерцію, знаєте, всі підуть вішатися, і наші політики також підуть вішатися. Ну, з усіма. Але справа в тому, що це нерозумна політика. Тобто я розумію, чому це не сподобалося Росії. Тому що там йшла мова безпосередньо про вічну мерзлоту Сибіру, як потенційно небезпечний об'єкт, так би мовити. Тому що льоди тануть всюди і в Сибіру також. І якщо почнуть танути льодовики в Сибіру, вічна мерзлота маю на увазі, це звільнить енну кількість природнього газу. Того самого природнього газу, яким так славиться Росія. І оцей весь російський природний газ піде в атмосферу, щоб ви розуміли, наситивши атмосферу вуглекислим газом. І, так би мовити, потепління перейде з арифметичної прогресії в геометричну прогресію. І Російська Федерація тоді чітко сказала: ні-ні-ні, ми не віримо в ці казки, мов, ля-ля тополя, не треба нам оця вся зелена тема. Європа, наприклад, вирішила, що їй потрібна ця зелена тема. Як ви пам'ятаєте, у Європі був парад зелених, які прийшли до влади. Наші політикани взагалі не зрозуміли, що роблять зелені безпосередньо в Європі, навіщо вони треба, що вони там хочуть. Хоча насправді європейські уряди, правда, зрозуміли, про що йдеться в статті. Насправді за зелених була та сама Ксена, принцеса воїни, навіть її подружка. Раптом ви не знали. Не лише Грета Тунберг. Не треба. Але Грету ми знаємо, а Ксену, принцесу воїн, якось не дуже. Але Європа й досі хворіє частково на зелений активізм, і це нормально. Це якраз нормальні здорові тенденції. Єдине, що політичних потуг Європи явно бракує, тому що є ж у нас великі гіганти. А тим часом безпосередньо льодовики почали таяти, і їхнє танення спричинило пожежі. Між іншим, що у Штатах через це горять ліси, через підвищення середньої температури. Також через підвищення середньої температури горять ліси Сибіру. Знову ж таки, підвищуючи загальний рівень вуглекислого газу в атмосфері. Треба сказати, що на плюс 3 градусах в атмосфері ми можемо сказати, що процес потепління є незворотнім. Тому що до людської діяльності вже додалася природня діяльність.
І якщо ми на свою людську діяльність ще можемо якось повпливати, хоча не до всіх доходить, але ми можемо повпливати, то зупинити природні явища ми вже ніяк не можемо. Розумієте? Можете потім скільки завгодно звинувачувати, так би мовити, в пожежах США чи Росії, кого завгодно. Хоч тих самих чужопланетян. Чесно, байдуже. Ми, живучи на планеті, ми не знаємо всіх природних механізмів. Але ми мало того, що не знаємо, ми ще й ліземо туди, куди не треба. Це я говорю до того, що зелена повістка насправді вкрай важлива. І нам вкрай важливо зупинити зараз викиди всіх вуглецевих газів. Абсолютно. Це нас не врятує, я відразу кажу. Тому що якщо ми піднімемо середньорічну температуру ще на плюс 3 градуса, то нам загрожує потім глобальна заморозка, як у фільмі «Післязавтра». Але оскільки політики живуть сьогоднішнім днем, і далеко вони не дивляться, ну як? Ми зараз живемо в еру популізму, це також важливо, тому що у нас в ход ідуть соцмережі, з одного боку вони покращують комунікацію, з іншого боку вони показують середній рівень, так би мовити, середнього громадянина на середню країну. Давайте я трішки тавтологію поясню. І середній рівень інтелекту, в тому числі політичного, у нас падає. Притом він падає у всіх. Я сподівалась, що, так би мовити, в Україні є виправдання, хоча погане виправдання, за те, що ми пострадянська країна, і попри те, що ми всіляко симпатизуємо демократичним процесам, на практиці ми, якщо чесно, ті ще демократи. Я приймаю критику на свою країну, тому що я розумію, що наша політична еліта, м'яко кажучи, не дотягує. Але я сподівалася, що принаймні в Європі та в США політична еліта, ну вона принаймні більш стабільна. Є більш стабільні демократичні політичні еліти, які принаймні за свою стабільність будуть боротися. Як виявилося, що у Європі і особливо у США просто цей процес дещо відстає від нас. Тому наші чудики вважають, що а ми ж передові. Ви передові по деградаційній темі. Я б не хвалилася б на вашому місці. Це не передова система, те, що ви відзначаєтеся великою любов'ю до популістичних течій. Зовсім. Тому що одна справа, коли Україна страждає від популізму, це погано, тому що у нас президент явний популіст, він явно не тямить, що він говорить, коли він відкриває рота. У нього навіть по очах часом видно, де він в темі, де він не в темі. І він актор актором, але приховати цю емоцію він не може. Тобто я коли дивлюся його інтерв'ю, того я останнім часом не дивлюся його інтерв'ю. Так би мовити, ну я бачу навіть те, як він ставиться до ситуації. Тобто, але для мене це, чесно, не для слабодухих історія. Це просто я там його буду зупиняти на кожній секунді, на кожній хвилині і буду висловлюватися досить таки довго. У мене є відео такі на каналі. Тобто я не оправдовую Володимира Зеленського, але суспільство має робити з того всього висновки. А оскільки у нас переміг в інформаційному полі середній Вася, то висновки будуть робитися вкрай повільно. Єдине, що ви можете порадуватися, що не тільки у нас ці висновки будуть робитися вкрай повільно. Тому що, наприклад, у США, так би мовити, є новий президент Трамп. Старий новий президент. І те, що робить Трамп, це звичайний популізм, я вам чесно кажу. Тобто не треба думати, що Трамп розумний тільки тому, що він говорить щось таке незрозуміло та ще й англійською мовою. Не треба. Насправді він далеко, так би мовити, не сама розумна людина, якщо чесно. Його навіть не можна назвати політичною твариною, тому що політична тварина, вона бореться за виживання. Розумієте?
політична тварина, вона, ну, того і тварина, тому що з одного боку вона може проявляти жорстокість, з іншого боку, ну і агресія – це агресія виживання. А Трамп просто багато говорить. Розумієте? Можете подивитися на наш український Ютуб, у нас кожен другий багато говорить. Розумієте? У нас таких, як Трамп, вагон. І навіть не один, якщо чесно. У нас таких Трампів завалісте, що називається. А у США він поки що статистично один такий. Але він дорвався до влади. Але я, наприклад, останнім часом не слідкую за тим, що каже там, Трамп, оце весь, навіть вся його, так би мовити, база, ну, тому що ми живемо в інформаційному суспільстві, і інформація, яка подається, вона мало того, що піддається під заголовками «Сама правдива правда», наприклад. Або, так би мовити, «Останні новини», або «Дивіться тільки це», «Подивіться на мене» і так далі і тому подібне. Оце весь клікбейт, самий натуральний, який не несе суттєвої нагрузки жодної, але тим не менше він є, і він активно пропагується. Але він не відображає суті. Тому що Трамп, коли починав свою кампанію, ну наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, він у нас якраз виступав за стабілізацію економіки в США. Ну я подумала, ну окей, ну раз за стабілізацію економіки, значить, що ми будемо робити? Ми будемо всіляко, так би мовити, піднімати коефіцієнт долара. Ну, як мінімум. Зменшувати розходи, підвищувати доходи, так би мовити, займатися цією всією історією. Да? Чи ні? Тому що віднедавна риторика президента майбутнього США взагалі змінилася з ніг на голову. Тому що він стабільний популіст. У нього, так би мовити, вектор думки коливається від 0 до 200. Стабільно. Впродовж доби. І слідкувати за оцим маячком – це немає дурних, якщо чесно. Я цим займатися не буду, я відразу кажу. Я буду дивитися на дії, а не те, що говорить Трамп. Тому що приймати близько до серця те, що він говорить, це себе не поважати. Але якраз під Новий рік у нас же ж відбулася атака на США. Дрони, якщо ви пам'ятаєте. Мене ця тема вкрай заділа, але я, так би мовити, була трішки втомлена, я її запам'ятала. Що там тільки не піднімалося з цим, так би мовити, нападом на США. Мене здивувало те, що, по-перше, дрони не можна збивати. Ну, я розумію. Ну, тобто, США – це все ще демократія, на відміну від України. І тому закон США говорить, що якщо піднімаються дрони, то вони або за промовченням цивільні, або за промовченням військові. І, так би мовити, і військовий дрон збивати не можна, і цивільний дрон збивати не можна. Тому що за промовченням всі думають, що всі будуть зберігати правила. Ну, така логіка цього закону. А ніхто третю сторону в задачу не вклав, я так розумію. Тому що дрони зухвало висіли, так би мовити, над базами США, і їм за це нічого не було. Хоча було зрозуміло, що це явно не дрони США. Було висунуто купу теорій, от просто неймовірно. Мені інопланетяни сподобалося більше за все, чесно. Тому що я, наприклад, представник теорії темного лісу. Я вважаю, що якщо ми маємо справу з високорозвиненою цивілізацією, то вони, напевно, є стільки можливостей приховати від нас свою діяльність, що якщо ми їх бачимо, то це явно не інопланетяни, якщо чесно. Але ж у нас якраз тема УФО знову піднялася. Ну, я рада дуже. Але, тобто,
Можна там було подивитися те, як люди оцінюють ситуацію. Знову ж таки, для мене це було вкрай цікаво. Коли люди, які там ніколи особливо не думали про інопланетян, і тут раптом вау, подивіться, там інопланетяни, вони за нами слідкують. Кому ти треба, чувак? Щоб за тобою ще слідкували. Але тим не менш. Ми потішили своє людське самолюбство, вирішили, що ми дуже потрібні інопланетянам. Прямо дуже вони хочуть дізнатися про те, які ми неандертальці, якщо чесно, і те неандертальці були в рази гуманістичні. Тим не менше, на цьому ж історія не закінчилась. Явно США якось переосмислили, хто це зробив. Якщо чесно, з того всього є 3 теорії, хто це міг реально зробити, окрім чужопланетян. А саме Китай, США та Іран. Це 3 основні кандидати. Давайте їх розберемо. Китай. Китай, якщо чесно, вкрай сильно співпрацює зі США. Я не думаю, що Китаю сильно потрібні пригоди на його китайську дупу. Чесно я вам кажу. В Китаї боргів по самий ні. Як він буде їх віддавати, я не знаю. В нього роздута мильна бульбашка безпосередньо з будівництвом. І будівництво як будівництво, а що вони будуть робити з непогашеними кредитами, це науці невідомо. Тобто всередині економіки Китаю роздута велика економічна бульбашка, її треба закрити, а китайці не знають як. І поки китайці не знають як, вимахуватися перед США Китай не буде. Навіть якщо Китай в душі глибоко не сильно симпатизує США, вони не підуть на такий крок, це просто нелогічно. Скоріше за все, Сі все ж таки буде більш лояльним до будь-якого президента США. Воно зрозуміло. Тому що Сі, як мінімум, хоче жити. Тобто Китай відпадає відразу. Китай може якось спробувати половити рибку в мутній воді міжнародної політики. Це максимум, що може зробити зараз Китай. Ескалювати ситуацію зі США Китаю не з руки. Хоча Китай може допомогти, наприклад, сторонніми технологіями, як варіант, це мінімум. Напряму Китай зв'язуватися не буде, я не роблю на це ставку. От Росія може. От Росія, вона конкретна заінтересована особа, якщо можна так сказати. По-перше, знову ж таки, пропаганда в Росії поставлена на ура. Тримайте це десь в пам'яті. І, так би мовити, пропаганда промила мізки всім, особливо верхам. Тобто, якщо низи російські ще якось, можливо, десь там трішки притягнуть, часом десь знаходяться, то верхи, вони явно замкнені на собі, і вони явно люблять ту пропаганду, яку самі собі генерують. Вони, по суті, обманюють самі себе, і, по суті, вони живуть у вигаданому світі. Вони марять холодною війною, притом марять давно. І Путін не дарма ескалює в тому самому Північному морі. Тримайте Північне море десь, так би мовити, в пам'яті. Тому що все, що робиться негативно в Північному морі, це явно рука Росії. Більше нікого. Не менше. У Путіна, як мінімум, є мотив погратися зі США, так би мовити, в поділ світу. Путін це, так би мовити, сильно навіть і не приховує. Плюс Путін веде війну з Україною, і у нас є, так би мовити, змагання з ними в технологіях. Так само, як Україна вдосконалює дрони, намагаючись завдати максимальне ураження Росії на російській території. Це сильно дискусійне питання, тому що я вважаю, що ми спочатку маємо захищати себе на своїй землі, а вже потім, якщо у нас з'являться зайві додаткові сили, то тільки тоді можна завдати пакосного удару по Росії. Тобто ми можемо нападати, але від захисту, але це, так би мовити, особисто моя думка. Але поки ми робимо ставку на ескалацію з Росією, не обдумуючи кроки, ми спонукаємо ворога робити так само. Це важливо, це, щоб ви розуміли, наскільки зараз весь глобальний світ взаємопов'язаний. Люди, зрозумійте, ми зараз
будемо йти до того, що ми всі живемо на одній кульці. І, будь ласка, поводьте себе обережно на цій крихкій кульці. Вона у нас одна. Я вас дуже прошу. Ця кулька нас всіх не витримає. А якщо витримає, то вона сильно психане. І буде абсолютно правою. Тим не менше. На боці Росії є, як не дивно, наукова база. Тим більше, що наукова база, якщо чесно, у нас, знову ж таки, пам'ятайте, що ми всі живемо на одній кульці, вона плюс-мінус відкрита. Зараз наука також відкрита повністю. Практично всі країни можуть розвивати свою науку так, як вони захочуть. Знову ж таки, ми живемо на одній кульці. Якщо ви мене спитаєте, хто мій Бог, то оце подивіться на оцю кульку. Тобто, в мене цікава, так би мовити, ідея щодо Бога. Тобто, я не сильно вірю в Бога такого біблійного. Але, тим не менше, якщо мене спитати, хто мій Бог, то явно сама земна куля. Ось це мій Бог. Але ми ж можемо використовувати знання, які нам дала еволюція. Давайте назвемо це все так. І Росія досить таки вправно може це все використовувати. Тим більше, що Російська імперія, навіть Радянський Союз, як ви знаєте, активно експлуатував науковців. От буквально експлуатував. Тому що робить російська шарашкіна контора, ніхто не дасть гарантій. Але те, що вони явно щось там думають і щось там шурупають, це можна сказати напевно. І напевно, науковці, можливо, якось уже навчилися використовувати вітри, наприклад, рухи повітряних мас. Можливо, хтось навіть підняв дрони до нижніх шарів стратосфери раптом. Можливо, не треба піднімати аж до стратосфери, а то у мене велика фантазія. Можливо, можна трішки нижче. Тим не менше, якось використовувати повітряні маси для руху дронів, які фізично не можуть перелетіти на такі довгі відстані. Плюс можуть допомогти супутники, знову ж таки. Можливо, не свої, можливо, наприклад, китайські. Знову ж таки, таємне махання рукою Сі Цзіньпіня ніхто не відміняв. Але, тим не менше, головна особа, яка зацікавлена в тому, щоб нарощувати ескалацію глобально, це якраз Росія, а не Україна. Ми в цьому плані дрібний злодюжка. А Росія великий злодюжка. І така у нас цікава війна України з Росією. Але є у нас ще третій варіант. Це безпосередньо Іран. От на Іран я взагалі-то не дивилася. Тобто я сумніваюся, що Іран прямо так захотів знайти собі чергові пригоди на свою іранську дупу, щоб запустити ще дрони на США. Хоча, наприклад, громадяни США нарікали на те, що, так би мовити, в повітрі прозвучав мопед. Ми, українці, точно знаємо, що це типу шахед. Але, знову ж таки, Росія використовує шахеди проти України, і Росія, так би мовити, має свій шахедний завод, умовно кажучи, на своїй території. Тому те, що пролітали мопеди, умовно кажучи, над США, це ще не говорить про те, що винен Іран. Знову ж таки, він може бути винен не прямо. Тому що це все ж таки загальна вісь зла. І вони, звісно, хочуть насолити США, але, так би мовити, щоб ніхто не знав. Знову, як ці троє поміж собою домовилися, я не знаю. Але найбільш таким зухвалим представником я вважаю Росію. Цікавіше, як на цей інцидент відреагував Дональд Трамп. Він сказав, що треба, так би мовити, Гренландію наш зробити. Я вважаю, що це взагалі-то нераціонально. Окрім того всього, що адміністрація Дональда Трампа ще не сіла в овальний кабінет, а вже, так би мовити, почала сильну яскраву зовнішню політику. І Панамський канал треба Дональду Трампу, і Канада, так би мовити, треба Дональду Трампу, і Гренландія треба Дональду Трампу, і в Європу, так би мовити, ми влізаємо. Тобто Дональд Трамп явно себе переоцінює. Я вважаю, що треба, щоб хтось йому це сказав.
Це сильно великі замашки, і США це не потягне, як мінімум. Тобто свої бажання треба скоротити трішки. Тому що от у нас друга армія світу напала на таку собі армію світу. І з'ясувалося, що вже українська армія, друга армія світу. Розумієте, в чому фокус? І це Росія воює проти України. У мене складається враження, що США не зробили висновки навіть з Афганістану, з того самого Афганістану, за який прилітало Джозефу Байдену, щоб ви розуміли. От Джозеф Байден такий поганий вивів війська з Афганістану. А Трамп такий хороший, явно хоче завести війська на Панаму, да? Ну, як мінімум на Панаму. Тому що Панаму ще, так би мовити, війська США потягнуть. Знаючи історію США трішки, тобто ще там можна повоювати. Якщо сунутися в Гренландію, то можна, так би мовити, і не сунутися. Там буде вкрай цікава історія. При мінусовій температурі, з білими ведмедями в обнімку, на великій території, яку важко контролювати. Тобто для мене історія з захопленням Гренландії – це взагалі щось іще. Але ж, ми ж, так би мовити, величні, ми ж могутні, ми трішки популісти разом з цим. Це просто неадекватна політика. З одного боку, можливо, хтось порекомендував Дональду Трампу, що, можливо, все ж таки головний кандидат – це Росія. І Дональд Трамп вирішив, значить, де найкраще так стати, щоб було дошкульно Росії. Звісно, що в Гренландії. Але безпосередньо у США з Данією вкрай хороші відносини. Окрім того всього, коли Дональд Трамп якраз варив воду Данії в тому числі, він усім варив воду, і Данії в тому числі, безпосередньо дрони прилетіли в Данію. Що ще більше загострило питання, так звідки ж літали дрони? От коли дрони прилетіли в Данію, я побачила статтю вже тут, що дрони таки прилітали і кружляли, знову ж таки, випадково над військовою базою. Цілком випадково, які розумні дрони. Ви знаходите? То я відразу зрозуміла, що Росія тут головний кандидат на ескалацію цього всього конфлікту. І взагалі-то, якби США мали б мудрість, то вони просто поговорили з данцями. Данці якраз були б не проти звичайної розмови. Тим більше, що Гренландія велика. Там проблем вистачає і так. Навіщо сваритися? Коли в Данії зі США якраз були відносно Гренландії до цього дружні відносини. Можна було якось договоритися. Звісно, що можна. Тим більше, що загрозу Росії, я думаю, розуміють однаково, що США, що Данія. І що Данія, що США однаково постраждали безпосередньо від прильоту дронів. Невідомо від кого, але я допускаю, що від Росії. Тобто, можливостей знайти союзника проти великого ворога куди розумніше, ніж сваритися безпосередньо з маленькою Данією. Я розумію, що Данія маленька, але тут живуть вікінги, а безпосередньо в Гренландії живуть місцеві народи, які, якщо ви пам'ятаєте, то дали прикурити вікінгам. А що місцеві народи зроблять безпосередньо з тим народом, який прийде на їх землю і щось зробить не так, зараз, звісно, місцеві народи Гренландії симпатизують багато кому, вважаючи здобути незалежність. Але, знову ж таки, зараз на кону велика гра. І я хоч всіляко вболіваю за місцеві народи, мені надзвичайно подобається ця вся культурна спадщина, але не про це зараз, а про те, як безпосередньо посунути Росію і вказати їй на її місце. Тому що Росія безпосередньо примудряється напакостити уже всі північні півкулі, не тільки Україні, а вже практично всім на північній півкулі, де тільки дотягнеться. Це сильно великі замашки, за них також можна отримати і необхідно отримати. І плюс у нас назріває глобальний колапс. Він також буде незмінним.
Тому що людська діяльність, вона не проходить дарма. І глобальні катаклізми, вони не будуть сприяти міжнародній політиці, а можливо навіть будуть сприяти росту взаємних звинувачень на фоні популістичних політиків. Отакі якісь розклади будуть, я вважаю. Тобто миру не буде найближчим часом, і я не вважаю, що треба сваритися. Навпаки, якраз зараз Європа може знайти, так би мовити, великого друга в обличчі США. І якось знайти загальні точки дотику. Це все можна зробити. Просто США має не лізти в європейську політику. Це погана практика. Це вкрай погана практика, і вона може відгукнутися. Якщо США і надалі будуть втручатися в європейські відносини, вони можуть буквально втратити свого союзника. Так, цей союзник маленький. Але без Європи потуги США вже будуть не такі. Тому що, як я зрозуміла, що, звісно, що Дональда Трампа сильно вітали всі міжнародні лідери, так би мовити, і вся міжнародна політика продемонструвала повну лояльність до президента США майбутнього. Я не вважаю, що адміністрації Дональда Трампа треба сильно з цього всього радіти. Тому що вітали насправді не Дональда Трампа, вітали президента США. Того самого президента США, який буде гарантувати багаторічний мир і надалі, який до цього часу зберігається 70 років поміж Європою та США. А те, що робить Дональд Трамп, воно якраз іде всупереч міжнародній політиці США за останні 70 років. Вона просто нівелює цю всю політику поствоєнного часу. І це може в стратегічній перспективі зіграти проти США. А значить, навіть трішки на руку імперії. Тобто, я взагалі не розумію цю всю міжнародну чехарду Дональда Трампа. Тобто, це стратегічно взагалі-то невигідна позиція. Вона не тільки не конструктивна, вона відверто деструктивна. Вона зіграє проти США і далі піде за ланцюжком проти США, проти Європи, проти України і далі по списку. Тому що ми всі взаємопов'язані, ми всі живемо на одній кульці. Так що пам'ятайте про те, що ми всі живемо на одній кульці. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗС обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па. Сьогодні без висновків. Па!